Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу SmartShop.kr.ua. Сьогодні на зв'язку з вами і нарешті ми дочекалися тієї можливості, коли у нас в студії з'являться два OLED-телевізори. Це 707 і 807 OLED від компанії Philips. З чогось треба почати, але для тих, хто не любить довгих порівнянь та оглядів, скажу одразу. Якщо ви обираєте між цими моделями і для вас ціна не принципова, тоді однозначно можете перемикатись і брати собі 807 OLED. Огляд на нього вже є на моєму каналі, тому що переплата того вартує. Якщо все ж таки ви хочете розуміти, в чому між ними різниця, тоді зачекайте і додивіться це відео до кінця. Сподіваюсь, ми сьогодні разом з вами розберемося, в чому такий прикол доплачувати досить велику суму за купівлю більш старшої моделі. Давайте з чогось почнемо. Почнемо ми з дизайну. І 707 модель випускається у нас на таких от стандартних ніжках. Схожі на лижі вони, досить непогано виглядають, мінімалістично, цікаво і красиво виглядає телевізор досить низько на підставці. Позаду розташований сабвуфер, у обох моделей це звук потужністю в 70 Вт. Єдине, за що хотів би попередити, на 707-му, так як це модель ще не продана, я не маю права знімати плівку, і можливо вона трошки вкраде в нас яскравості сьогодні, а також ви бачите мене позаду екрану. Зараз я вимкну світло, тому що порівнювати ми будемо телевізорі при вимкненому світлі, тому я попереджаю, що на 707-му є плівка. 807-й приїхав до нас без плівочки, це також важливо. Отже, дизайн телевізорів у нас різний. І ніжки звичайні в 707-му і 807-му, ви тільки подивіться, це центральна підставка, яка ще має функцію повороту. Тобто ви можете повертати телевізор вліво чи вправо. І, звісно, Ambilight з чотирьох сторін. Бачите, ще знизу у нас підсвічується, там, де у нас зараз проходить HDMI кабель до сусіднього телевізора. Це просто неймовірні враження від перегляду. Це я зараз за 807 телевізор. Думаю, що різниця вже помітна. Ми можемо перейти з вами, вимкнемо світло і перейдемо. А, до речі, ще забув вам показати і розказати. Це різні пульти дистанційного керування в цих телевізорах. Давайте я вам покажу. 707 має стандартний ось такий інфрачервоний пульт досить звичної форми для Філіпса. Зауважу, що цей пульт працює виключно по інфрачервоному каналу і не має функції голосового керування. І ось такий преміальний. Чого тільки вартує один запах цього нового пульта? Це просто неймовірні враження. Це шкіра, натуральна шкіра на задній частині з логотипом компанії Philips. А попереду прохолодний метал, який є алюмінієм. І цей пульт ще з підсвічуванням клавіш, які реагують на ваші рухи. Тобто, коли ви берете пульт в руки, він підсвічується. Через деякий час підсвітка вимикається. Звісно, цей пульт вже і інфрачервоний, і Bluetooth, тому тут є голосовий пошук. Про це я розказував в детальному огляді цього телевізора. Отже, буквально секунда, я зараз вимикаю світло, і ми переходимо з вами до порівняння цих телевізорів. Отже, друзі, що можу сказати? Основним нюансом цих телевізорів буде використання різних технологій побудови зображення. Так, це два телевізори OLED, які ми з вами спостерігаємо. Але у 8-ї серії, а саме починаючи з 807-ї моделі, компанія Philips використовує найсучасніші матриці з використанням дейтерію замість водню, які мають більш кращі показники по піковій яскравості екрану. Але це стосується не тільки пікової яскравості екрану, це стосується ще й і безпосередньо в цілому яскравості екрану. Тому ми зараз бачимо більш яскраве зображення і більш контрастне зображення все ж таки на 807-му OLED-телевізорі.
Зараз будемо вмикати інші ролики, будемо дивитися і споглядати, як це видно на практиці. Але я хочу, щоб ви розуміли, тому що багато запитань серед клієнтів: невже переплата просто за четверту сторону MB-Lite? Так, це, звісно, неймовірно. Подивіться, як працює чотирьохсторонній MB-Lite. Він ніби підіймає телевізор просто в повітря. Він виглядає досить легко, наче парить на цій підставочці, акуратній і симпатичній. Подивіться, як працює MB-Lite. Це дійсно неймовірні враження. Вибачте, але я не розумію людей, які купують звичайні якісь OLED-телевізори, просто не розумію. Тому що Philips додає більше вражень, ну, окрім того, що це телевізори на Android. Тому, друзі, давайте перейдемо до більш якихось файлів з природними моментами, які ми звикли бачити, і будемо вже порівнювати телевізори безпосередньо на зображенні більш реалістично. Я пропоную вам самостійно також споглядати на яскравість телевізора. І, звісно, відчувається, що яскравість 807-ї моделі знаходиться на більш високому рівні. Це впливає не тільки на, в цілому, на враження від яскравого телевізора, але впливає і на чіткість картинки, тому що зараз картинка транслюється з HD-рекордеру через HDMI, абсолютно однакові роз'єми ми під'єднали, і ви можете побачити, що яскравість впливає і на деталізацію в темних частинах кадру. Тобто більше деталей ви побачите на 807-му, але це в прямому порівнянні. Звісно, якщо ми вимикаємо 807-й, то 707-й виглядає також досить непогано. І, відверто кажучи, розраховувати купівлю телевізора треба також і на бюджет, який ви спланували на цю купівлю. Тому що, відверто кажучи, я би зараз був би щасливий, якби в мене вдома стояв 707-й OLED. Ну, поки що я не готовий купити 807-й. Але, якщо різниця по ціні для вас не суттєва, а особливо, якщо ви персонально звертаєтесь в наш магазин, ми можемо вам запропонувати цікаву пропозицію по ціні на ці телевізори, і різниця вже не стає такою великою, то, напевно, моя б рекомендація була все ж таки на рахунок 807-го OLED. Тому що використання дейтерію в виробництві OLED-панелі дозволяє отримати не тільки більш високу яскравість цієї панелі. От зараз дивіться на деталізацію, дивіться, просто самі дивіться, як показують телевізор. Впливає, вибачте, трошки відволікся, впливає не тільки на яскравість зображення, використання дейтерію впливає також і на вигорання OLED-телевізора. Багато йде інформації на рахунок того, що OLED-телевізори вигорають. Скажу відверто, що треба досить специфічні умови для того, щоб привести телевізор до реального вигорання, щоб ви побачили, що там щось вигоріло. Це треба декілька місяців дивитися один і той самий канал. Але все ж таки, як стверджує виробник компанії LG, і як стверджують спеціалісти, які вивчали цю технологію, саме нові панелі покоління, які називаються OLED EX від LG, мають меншу схильність до вигорання. Це як додатковий бонус. Тому, друзі, сьогодні ви можете споглядати порівняння цих чудових телевізорів. Я зараз встановив на них однаковий режим по зображенню, для того, щоб ми оцінили картинку з вами, ту, яку нам пропонує виробник. І ви вже, я сподіваюся, бачите цю різницю так само, як і я. Тому, звісно, не тільки четверта сторона MB-Lite і не тільки пульт преміального класу з голосовим пошуком – це причина доплатити за 807-й OLED. 807-й OLED – це дійсно топ за свої гроші. Знайдіть мені альтернативу вартістю до 75 тисяч гривень. Офіційну альтернативу, ми зараз не говоримо про телевізори, які поставляються в Україну неофіційно, не мають гарантійного обслуговування, і компанія Philips не займається технічною підтримкою цих телевізорів.
знайдіть мені офіційну альтернативу телевізору 807 за 75 тисяч гривень, яка має таку саму якість зображення. Це дійсно щось неймовірне. Тому, друзі, деталізація краще, яскравість краще у 807 моделі. Саме за це ви і доплачуєте. OLED 707 – це чудовий бюджетник, який за більш доступну ціну, якщо враховувати, там різниця більше 30% різниця по ціні, подарує вам також неймовірні враження. І, наприклад, 55-ка коштує зараз, у нас є по наявності, от 707-й, ну, менше, ніж 55 тисяч гривень, це я вам так можу сказати, 100%. А там при особистих зверненнях, я думаю, пропозиція буде цікава. І також за цю ціну навряд чи можна щось за 55 тисяч такого класу знайти краще. Друзі, що хочеться як висновок вам сказати? Купуючи більш дорогий OLED, це я зараз маю на увазі 807 серію, ви платите не за акустичну систему, тому що вона у них однакова, не за четверту сторону Ambilight, тому що, в принципі, так, можливо, це і вартує коштів, але точно не така висока різниця Ambilight по вартості. Ви платите не за пульт, який іде з голосовим пошуком і шкірою, ви платите виключно за нове покоління OLED-панелі від Philips. Вибачте, OLED-панелі від LG, тому що ми знаємо, що OLED-панелі компанія Philips закуповує у компанії LG. Тобто це панель LG Electronics. Друзі, ось за що ви платите. За нові технології. Ця панель показала себе дійсно яскравою як в HDR, так і в SDR. Ви зараз можете помітити, зверніть увагу на деталізацію в темних частинах кадру. Я, можливо, ближче зможу вам підвести. Дивіться зараз різницю по зображенню. Я сподіваюся, ви помічаєте. Вона невелика, але вона є. Тому ви платите за технології, які використовуються більш сучасні в 807 серії. Я дуже вам вдячний за те, що ви слідкуєте за моїм каналом. Я також вдячний глядачам, які не тільки слідкують, а й обирають наш магазин в якості продавця сучасних і офіційних телевізорів Philips. Вам велика вдячність, тому що це відео зараз на каналі вийде якраз завдяки тому, що у нас замовили 807 OLED, якого зараз майже ніде немає, бо зараз з ними дефіцит. Людина чекала, поки він до нас приїде. Ми не знайшли на ньому жодного битого пікселя. І це неймовірно приємно, тому що кожен телевізор ми перевіряємо на дефекти зображення і тільки потім відправляємо. Отже, після цього відео, буквально за декілька хвилин ми вже збираємо цей телевізор, доставимо туди додатково ще декілька корисних програм. Вже оновили на обох телевізорах програмне забезпечення. І прекрасно запаковуємо в дерев'яне пакування, і відправиться він вже сьогодні, поїде до клієнта. Тому, друзі, сподіваюсь, ви знайшли різницю. Сподіваюсь, ви зрозуміли, за що треба доплатити, купуючи більш старшу модель від Philips. І сподіваюсь, ця доплата того вартує. Скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, якоїсь інформації вам було недостатньо. Буду відповідати в коментарях, тому що ми не просто продаємо телевізори, ми працюємо з ними, ми знімаємо їх, ми перевіряємо їх, тому інформації у нас більше. Всі контакти мого магазину, а також мої особисті, є в дописі та коментарях до цього відео. Ще раз дякую. Слава Україні! Залишайтесь на каналі SmartShop.kr.ua. Буквально ще пару хвилиночок, просто не хочеться вимикати відеозйомку, тому що, ну, дійсно помітна різниця. Дійсно помітна. Не хочеться вам вимикати. Іноді хочеться просто стояти і дивитись на ці телевізори, тому що вони дарують більше, ніж інші. Вони дарують реально більше, ніж інші. А давайте спробуємо, знаєте, що ще зараз зробити, поки є така можливість. Я, бо багато було рекомендацій з приводу вимкненого Ambilight, я зараз вимкну Ambilight для того, щоб ви могли більш реально оцінити зображення, і увімкну вам ще
один раз ті самі відео. Раз ми вже з вами сьогодні працюємо по повній, то давайте ще без Ambilight-у. Ті самі відео без Ambilight-у. Можливо, він не буде вам, вас відволікати від різниці по зображенню, і ви побачите більш реальну різницю по зображенню. А зліва у нас, нагадаю, 707 OLED, праворуч у нас 807 OLED. Ну, це видно, в принципі, і по ніжкам. Дійсно, різниця відчувається. У всіх деталях. Небо, кольори, деталі в темних частинах кадру, вон трава, дивіться, звертайте увагу, перематуйте, якщо вам треба. Ще багато запитань відносно рівня чорного. Деякі вважають, що рівень чорного в OLED провалюється, деякі деталі в чорному кольорі. Просто зайдіть в налаштування, зменшить рівень контрастності OLED телевізору, і він деякі деталі переведе вам в сірий, і не буде такого жорсткого перепаду, як це буває на неналаштованому телевізорі. Тому не забувайте про те, що в будь-якому телевізорі є налаштування і калібрування, тому ви з легкістю можете для себе зробити зображення максимально цікавим. Це по-перше. По-друге, дуже багато людей в мене просять скинути якісь особливі налаштування телевізору, щоб він показував краще. Відверто кажучи, в мене такого немає, такої інформації, тому що кожна людина полюбляє, у кожної людини є свої смаки відносно зображення, тому я вам рекомендую просто скачати якийсь якісний фільм, поставити стоп-кадр і налаштувати вже під себе зображення так, як вам буде краще. У Philips, до речі, є ще додаткові спеціальні інструменти для того, щоб зробити цей процес краще. Ось деталізація також споглядаєте. Для того, щоб зробити цей процес простішим, у Philips є спеціальний майстер налаштування, де телевізор у вас запитує відносно ваших вподобань. Подобається насиченіше, вибирайте насиченіше. Подобається контрастніше, вибирайте контрастніше. Тобто телевізор вам допомагає. Ну, дійсно, друзі, як би я вам не знімав, різниця відчутна. Сподіваюсь, ви також її помітили. Я ще раз вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Дуже сподіваюсь на те, що українці оберуть місцем для купівлі сучасних телевізорів Philips магазин SmartShop.ua. За це ми готові вам давати найкращий сервіс в Україні з підбору та купівлі телевізора. Всім бажаю гарного дня. Сподіваюсь, різниця більш помітна без Ambilight-у. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!